Плани на квітень. Палата представників США має намір уже всередині наступного місяця проголосувати за допомогу Україні. Такі прогнози озвучують зараз ключові конгресмени. Наскільки справдяться ці плани, яким є конгресовий календар, і коли в ньому таки з'явиться українське питання? Усі деталі, як завжди, з'ясував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він з нами наживо із будівлі Конгресу США. Дмитре, вітаю. Від кого, будь ласка, розкажи, від кого звучать прогнози? Наскільки вони реальні? Ну, насправді, цей прогноз більш ніж серйозний, тому що зробив його конгресмен-республіканець, конгресмен, який має доступ до внутрішніх розмов, Майкл Маккол, голова конгресового комітету із закордонних справ. Ну, і якраз у цьому свіжому інтерв'ю він повідомив деталі щодо внутрішньої кухні, про плани Палати представників після повернення з канікул. І от, за словами політика, а знову ж таки, підкреслю, людина дуже поінформована, Палата представників має намір вже у квітні провести голосування щодо виділення додаткового фінансування партнерам, ну і, зокрема, грошей для України. Маккол пояснив, тут буду цитувати, що спікер Майк Джонсон збирається винести питання на голосування одразу після повернення законодавців з двотижневих великодних канікул. Ну, давайте просто послухаємо, як він про це каже. Будь ласка, пряма мова. Спікер пообіцяв винести пакет у зал після Великодня, і ми працюємо над цим законопроектом. Я би хотів розібратися із цим якомога скоріше, бо ситуація в Україні складна. Ми не можемо програти Путіну, дати йому захопити Україну, а далі і Молдову, Грузію. Якщо ми залишимо наших союзників, як це було в Афганістані, чи це зробить США слабшими чи сильнішими? Я впевнений, що слабшими. Маккол дійсно визнає, що є проблема, що спікеру погрожують відставкою. Втім, прогнозує, що за відставку має не зібратися голосів, і навпаки каже, що незважаючи на всю цю ситуацію, на всі ці погрози, Джонсон дотримається слова і винесе пакет, винесе його на обговорення. Ну, якщо ж ні, то, звісно, є обхідна петиція, яка дозволила би і обійти комітети, і самому спікеру зберегти обличчя, але тим не менше пропустити документ, винести його в зал на обговорення. Ну і ось я подивився просто станом на зараз. Під нею не вистачає 27 голосів. Тобто їх треба 218, є 191. Один всього дали республіканці, 190 дали демократи. Ну, на канікулах протягом найближчих тижнів навряд чи щось зміниться. Втім, вже 9 квітня конгресмени повертаються з канікул, виходять до роботи. Ну і є очікування, що саме тоді і з'являться буквально найближчими днями, щойно конгресмени з'являться в тій будівлі, то з'являться і нові підписи. Ну, особливо, якщо спікер зволікатиме. Розумію, що у вас виникає питання, ну, а якщо під обхідною петицією настільки складно збирають голоси, то де гарантії, що зал проголосує за пакет в цілому? І ось неформально в кулуарах і конгресмени, і їхні помічники, і конгресові експерти дуже багато, дуже часто говорили, що за їхніми опитуваннями, за їхніми прогнозами якраз голоси не беруться. Зараз ви побачити кадри брифінгу свіжого у Білому домі. Вже про це публічно говорить і адміністрація Байдена. Наприклад, речниця адміністрації Карін Жан-П'єр, коли виходила до журналістів, озвучила прогноз Білого дому. І прогноз такий самий, що щойно цей документ з'явиться в залі, голосів набереться. Теж давайте послухаємо. Якби пакет було винесено на голосування, він отримав би впевнену підтримку як від республіканців, так і від демократів. Спікер шукає привід для того, щоб не проводити голосування щодо законопроєкту. Для цього немає підстав, це не потрібно, адже ми знаємо, що якби він виніс його на голосування, пакет був би схвалений. Тобто поки пауза до 9 квітня. Ну, а далі будуть два шляхи. Або прямий, коротший, це або спікер, або буде задіяна така обхідна петиція. Все одно документ винесуть в зал. Є і більш довгий шлях. Ходять розмови про альтернативні законопроекти, які можуть з'явитися. Ну, і тут в чому небезпека? Якщо зал голосуватиме або за альтернативний законопроект, або за поправки до того документу, який надійшов з Сенату, то все одно пакет доведеться повертати
Палати в Сенат доведеться заново розглядати. Це забиратиме час. Ну і саме тому і конгресмени-демократи, і американська адміністрація роблять зараз все, щоб в той момент, коли конгресмени повернулись із канікул, вони не тягнули, вони розбиралися саме із варіантом, із 95-мільярдним пакетом Байдена, який передбачає, українська частина якого передбачає близько 65 мільярдів. Тобто нам з вами залишається дочекатися всього-то 2 тижні, ну і побачимо розвиток подій. Колеги, Київ. Дмитре, дякую дуже за обнадійливі новини. Звісно, чекатимемо. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з останнім розвитком подій навколо українського пакету допомоги.